Це картоплина, але вона незвичайна. Яка вона? Гаряча. Гаряча. А як ми робимо, коли нам жарко? Нам жарко. Картоплинка дуже гаряча, тому приготували свої ручки і дуже-дуже швидко передаємо, щоб ручки не згоріли. Тетяна Басара – практичний психолог. Вона розповіла, в чому заключається її робота. Групова та індивідуальна робота. Групова робота, ви бачите, дітки, так, вони приходять на заняття. Ми намагаємося проводити майже кожного дня заняття. Це у нас називається такі заняття «Школа емоцій». На цих заняттях вони вчаться розпізнавати різні емоційні стани, передавати ці емоційні стани. Такі дітки, вони, на жаль, мають не тільки відхилення у фізичному розвитку, але і відхилення у психологічному. Це і порушення поведінки, це і недостатній розвиток пізнавальних процесів, уваги, пам'яті, мислення. Це і недостатній розвиток емоційно-вольової сфери. Тобто такі дітки, вони гірше вміють передавати свої стани, вони замикаються в собі. Тому я як психолог працюю з ними саме в груповій роботі, так, це робота в колективі. Вони вчаться спілкуватися одне з одним, вчаться працювати в групі, дотримуватися правил, бути чемними, гуманними. Якщо брати індивідуальну роботу, то це вже більш така робота, яка направлена на розвиток пізнавальних процесів, на розвиток тієї ж самої пам'яті, уваги, мислення. Яка пір'їнка? Яка вона? Ой. Легенька. Подивіться, яка вона ніжна, так? Як її треба передавати? Ніжно, обережно, щоб вона нікуди-нікуди не полетіла. Женечка, передавай Юлі. Пані Тетяна завжди враховує настрій дитини. Намагається зробити заняття цікавим, захоплюючим. Звісно, ми виписуємо літературу, в мене є дуже багато методик, але вони все рівно, я їх перероблюю так під наших діток. Тобто я знаю, чи зможуть вони це зробити, чи ні. І, звісно, кожне заняття, кожна вправа, вона вся перероблюється під наших дітей. Тому що такі діти, їхня особливість в тому, що вони сприймають все на дотик. От їм слово це, якби вони не завжди можуть його зрозуміти. А якщо вони це потрогають, якщо вони це побачать. І для педагогів реабілітаційного центру Тетяна Басара проводить заняття. У нас кожної середи проводиться тренінг, який називається «Світячи іншим, не згори сам». Тобто, як всі ми знаємо, що робота педагога, вона потребує великої емоційної віддачі, так, великої енергетичної затрати. Так? І тому педагоги так трапляються, що дуже часто вони перегоряють. Ми ніби віддаємо все їм, так? І дуже важливо, щоб зберегти і інтерес до роботи. Діти з радістю відвідують заняття Тетяни Карасєвич. Їм подобається співати, танцювати. Вона – музичний керівник. З вихованцями готуються до різних свят, вивчають пісні, роблять постановки. Таночки їм більше подобається виконувати веселі і під фонограми. Щось таке сучасне. Ну, от у Ані, наприклад, циганочка. Так, Аня? Так. Ну, аж до рок-н-ролу. Використовуємо дитячі музичні інструменти, це і трикутники, це і металофони, і ксилофони, і барабани, різні брязкальця, різні дитячі інструменти. І вони дуже це люблять. Yeah.
вперед тянемся, вперед. Щоб підтримувати фізичну форму, бути спритними та активними, з вихованцями займається тренер Олег Капеліст. Лікувальна фізкультура позитивно впливає на розвиток дітей. Вихованці щотижня їздять в кіноспортивний клуб «Магнат». Їм подобається кататися на конях. Майже 10 років наполегливої праці та пошуків допомогли здійснити мрію Валентини Бондаренко – відкрити центр для особливих дітей, які також мають право на цікаве, яскраве, повноцінне життя, які повинні бути щасливими, спілкуватися, розвиватися. Валентина Бондаренко – директор реабілітаційного центру «Наш дім». Вона добре пам'ятає, як все починалося, якими зусиллями все було зроблено. Відкриття нашого центру починалось із ініціативи громадської організації «Добродій». Батьки написали листа міському голові, і міський голова з його підтримки і рішення міської ради створився цей центр у 2007 році. Ми в цей період проводили ремонт, ми набирали дітей, ми набирали працівників. Я пишаюсь, що в нашому місті ми маємо саме такого голову, який дає можливість кожної особистості зробити свою мрію. Валентину Бондаренко підтримали друзі, однодумці, батьки цих дітей. Всі разом вклали в розвиток центру на ремонт меблі. Вона вдячна всім, для кого небайдужим стало життя таких дітей. На моєму шляху появилася Пет, Патрісія Райт, англійка, так всі її називають, Пет. І вона погодилася допомагати нам. В перші 5 тисяч гривень, які ми витратили на кухоньку і на туалетну кімнату. Це були її перші кошти, які ми використали, і потім неодноразово вона нам допомагала. Це ми замінили вікна за її гроші, це ми зробили відвод води, це ми зробили навкруг будинку бетонну настілку, щоб не попадала вода. Більшість меблів у закладі від шведської громадської організації «Допомога Південної Скони Україні», президентом якої є Алла Валін. Перебування вихованців в реабілітаційному центрі безкоштовне. За батьківські кошти був зроблений ремонт приміщення. Міська влада піклується про харчування дітей. Деякі послуги оплачують благодійники. Так, Протерен Гембл нам проплачує іпотерапію. Це не компанія проплачує, а це люди, які працівники компанії. Вони самі збирають свої гроші, ті, що вони заробили, кошти, і вони нам привозять, щоб могли діти раз у неділю їздити
займатися іпотерапією. Це не тільки катання на конях, це і лікування. Це осанка, це тримання на і зарядка енергії, то вона нам дуже потрібна для наших дітей. Пані Валентина згадує, що були проблеми з перевезенням вихованців, але подарований транспорт вирішив цю проблему. І коли я прийшла, я говорю, Володимир Ілліч, міська влада рішила відкрити такий будинок, де будуть діти спілкуватися, де будуть реабілітацію проходити. І говорю, мені треба, потрібна від вас допомога. І він запитав, яка, я говорю, нам потрібно купити автомобіль, щоб можна було дітей привозити, відвозити у заклад, щоб вони могли бачити світ навколо себе. Але так трапилося, що Володимир Ілліч за свої кошти купив цей автомобіль. У нашому домі вихованці перебувають до 35 років. Є багато бажаючих віддати дитину до реабілітаційного центру. Пані Валентина всім іде на зустріч, але деякі проблеми не дозволяють допомагати в повній мірі. У нас брак приміщень, нас немає. Ми б могли б більше послуг надавати, ми могли б професійну підготовку робити, трудову підготовку. У нас є задумки, у нас є з ким працювати, але у нас нема приміщення. 5 мільйонів нам потрібно на добудову. І тоді в нас було б все. У нас були б і харчоблок, у нас були б і майстерні. І наші діти самі диктують, що потрібно для їх розвитку. Діти підросли, їм потрібна трудотерапія. Вони хочуть заробляти гроші. Вони приходять і питають, Діма, от у нас питає, Валентина Сергіївна, коли я буду працювати, коли я буду заробляти гроші. Наш дім для більшості вихованців став справжньою рідною домівкою, де завжди чекають, допоможуть, доглянуть. Цим дітям для щастя потрібно зовсім небагато, лише спілкування, увага та підтримка.